Доброго здоров'я вам! Продовжуємо далі розмову про те, як бути здоровими. Бо найбільше щастя у людини, коли вона здорова. Їй все хочеться. І на роботі вона працює. І до природи придивляється. А людина повинна любити природу в гармонії з природою. Бо захворювання, всі хвороби взагалі, це порушення гармонії в людському організмі і гармонії людини з природою. Іноді ми кажемо, погана екологія. Екологія – це наука про дім, в якому ми живемо. Еко – той будинок, оте обійстя, в якому живе людина. А логія – це наука про той дім, і ось в якому ми середовищі живемо. Як ми знаємо природу, як ми її любимо, використовуємо, і чи не шкодимо природі. Ось саме від цього всього і залежить наше здоров'я. Мені хочеться вам розповідати дуже багато, щоб ви приглядались до кожної рослинки, до кожного дерева чи куща. Адже кожна рослина прийшла із завданням від Бога на землю допомагати людині бути здоровою. А людині Бог дав мудрість, кмітливість, відчуття, інтуїцію для того, щоб людина знаходила ті рослини, які їй можуть допомогти. Та й прислухайтесь до свого організму. Він вам все скаже. От чогось захотілось. Знаєте, як вагітній жінці хочеться солоненького огірочка. От так людському організмові. І її ніколи ці жінці не відмовляють, так і своєму організмові. Якщо хочеться чогось, знайте, що саме цього, цих вітамінів, мікроелементів, біологічно активних речовин не вистачає у вашому організмі. Щоправда, буває так, що хвороба теж тягне. Наприклад, у людей, коли цукровий діабет, їм дуже хочеться солодкого. І така людина, коли вживає солодощі, то вона підгодовує свою хворобу. Отже, не треба хворобу підгодовувати, треба вживати їжу, яка б могла не допустити розвитку такого захворювання. Або у дитини. Коли є паразити, то вони від солодощів розвиваються, розмножуються, ростуть, стають сильними і тягнуть. Дитину смокчуть, хочуть солодкого. І дитина теж при захворюванні на гельмінти дуже часто вживає багато солодощів. Я вважаю, що людина розумна і повинна, ще крім усього, знати міру. Бо все те, що занадто, то не здраво. Склероз лікують самі доступні продукти, які є в вашому харчуванні. Це, наприклад, яблука. Якщо людина за день з'їсть двоє яблук, вона ніколи не буде ходити до лікаря. Це одне, це знають усі. Але яблука чистять судини від холестерину і від бляшу. Крім того, ще є такий корнеплід, як морква. Вживайте моркву. Ви ж пам'ятаєте, я колись розповідала, всім людям старшого віку, в кого атонія кишківника, і якщо є закріпи, не працює кишківник і все, лінивий, немає перистальтики нормальної, то треба ввечері перед сном з'їсти моркву одну або дві. Якщо зуби не можуть пережовувати нормально, то тоді треба потерти на терці, перекрутити на м'ясорубці або просто подрібнити моркву і ретельно розжовуючи проковтувати ту клітковину. Сік-то добре морквяний, але клітковина, з клітковиною він ще краще. Він ніби віником вимітає все непотрібне для організму із кишківника. І кишківник починає працювати. Відтак чистяться і судини. Капуста. Теж. Сік капусти добре чистить судини. Але зважте на те, що капуста цієї України і зеленої планети. І в деякій мірі підвищує кислотність, тобто нормалізує її. Від капусти шлунок в тонусі працює добре. Чистяться і працюють нормально всі органи травлення. І печінка, і підшлункова залоза, і кишківник. Все чиститься, а разом з тим чистяться і судини. Я ще
наполягаю на тому, щоб всі ті, у кого закріпи, і кишківник має застої, то можна вживати навіть сік квашеної капусти. Півсклянку такого соку, а до нього додайте столову ложку олії, чи то соняшникової, чи кукурудзяної, може навіть оливкової, і випити вранці наче серце, і можна ввечері навіть перед сном. Кишківник працюватиме аж нормально, аж по годиннику. Справлятиметься годинник по роботі кишківника, закріпів ніколи не буде. Та й склероз буде тікати від вас. Ще, крім тих овочів і фруктів, які ви споживаєте вдома, ще є такі овочі, на які, можливо, ви не звернули увагу, що вони добре лікують склероз судин. Чистять судини – це сині баклажани. Раніше їх називали, боючись вживати у їжу, яблуками бешеними. І люди боялись, тому що не знали, що в цих овочах, у синіх баклажанах, є отруйна речовина, така як соланін. І баклажани треба проварити, пропарити, спекти. Але коли вони смажені, от підсмажують господині сині баклажани, і тоді вже вони трошки не так діють на організм. Отже, кожна господиня заготовляє на зиму ікру баклажан, відваривши або спікши баклажан, додає до нього помідорів, там цибульки, виготовляє ікру. Я знаю, що тепер баклажани не вважають страшними чи отруйними. Їх вміють господині дуже гарно готувати. Смачні страви. І тепер люди відчули, що баклажани омолоджують організм і тонізують його. І називають баклажани нині яблуком кохання, овочем кохання. Тож сині баклажани можете споживати. Ми виготовляємо в аптеці «Зелена планета» ліки склерозан, які чистять судини. Туди надходять трави. Така рослина, полин однолітній, ануа, абзінтум ануа. Ця рослина добре чистить судини, і вона входить в ті ліки. Ну і багато інших ще рослин, які очищають судини, які допомагають розтворювати оті, чистити холестерин, розчиняти його і виводити. Іноді кажуть лікарі, що не їжте сало, бо там багато холестерину. Але, шановні мої, любі, сало, якщо людина вживає вранці, наче серце, 15-20 грамів сала свіжого, та сало почистить судини, та сало примусить працювати печінку, виконувати нормальну жовчотворну функцію. І в таких людей ніколи не відкладаються камінці в жовчовому міхурі. Іноді кажуть, що не треба вживати яйця, бо там багато холестерину. Але ж яйце само, воно теж має такий склад, що навпаки може чистити стінки судин, може виводити холестерин. Дивлячись, як господиня приготує. І з яйця теж не треба викидати навіть шкаралупку, бо вона додає кальцію у кістки і зміцнює кістки. Прийшло кілька листів. Пані Нікіщенко Тетяна питає, як робити ліки із груші. І колись чула, що можна лікувати шлунок гілками вишні. Чи можна такі ліки давати дітям? Бо дитина, як пише пані Яна, зовсім не хоче їсти. Очевидно, у дитини є паразити, тобто глисти. Шановна пані Тетяна, як і всі мами, дійсно, коли у дитини є паразити, то це просто нещастя. Вони догризають дитину із середини. І дорослі думають чомусь, що тільки діти можуть хворіти на гельмінтози, що у дорослих людей їх немає. Та, мабуть, немає людини, а яка була б чистою, щоб не було або лямблі, або аскарид, або опістрохоза кошачої двоустки. Багато-багато
є видів паразитів, навіть більше 150, які потрапляють в людський організм, приживаються там, розмножуються і спричиняють навіть тяжкі захворювання, такі як епілепсія. Коли у людини, яка хвора на епілепсію, бувають напади, тобто приступи вночі, то це, знаєте, що це спричиняють паразити. Буває так, що кошача двоустка, опісторхоз, потрапляє до голови, у судини і спричиняє напади епілепсії. Буває так, що людина кашляє тривалий час, особливо дитина, і вдень, і вночі. І вилікувати такий кашель, ну, нічим не вдається лікарям. Від офіційної медицини та й до нас приходить. Даємо легеневий бальзам, а дитина кашляє. Доводиться оглядати таку дитину, і бачиш, печінка збільшена. Шлунок розтягнутий, опущений, скалічений, живіт тугий, здутий. І коли кладеш дитині руку на живіт, то навіть відчуваєш, аж ворушиться від аскарид той кишківник. І мама сама бачить, як виходять паразити, але потім бере, несе аналіз, робить кал на аналіз, і в лабораторії кажуть, що нічого нема, все чисто. Вдаються до вермоксу, там, варміл, ну і інші таблетки. Мама дала дитині таблетку і вважає, що вже вона її пролікувала. Колись у стародавній час дітей лікували вишнями. Давали склянку вишень уранці на чи серце. Пригощали дитину, додавали меду або цукру, якщо вишні були кислі і дитина не хотіла їх вживати. Щось заохочували якось дитину, щоб вона з'їла все-таки ту склянку вишень. Ну, це вже діти, які трошки більші. А маленьким діткам давали по пів склянки або навіть почищених вишень по столовій ложці, наче серце. І так 7 днів проліковували дитину. Ну, і часто користувалися пижмою. А взимку, коли вже вишень ягід не було, то відварювали хвостики з вишень. Плодоніжки із вишні. Навіть колись Франція закупляла величезні кількості плодоніжок вишні в Україні і вивозила у Францію для того, щоб лікувати хворих дітей і хворих людей. І не лише хворих на забруднення паразитами, а й навіть тих, у яких був хворий шлунок. Вишня – тонізу шлунок. У неї є така приємна гіркота, яка в тонус приводить шлунок. І добильні речовини, багато мікроелементів у вишні, і марганець є, і міль, і колібден. Ну, багато, я не буду перераховувати вам, ви знаєте, що в вишні є і залізо. Ті мікроелементи, які потрібні організму, щоб він був здоровий. І ось відварюють вишні, ті ніжки. А якщо немає, то беруть гілочки вишні, подрібнюють. Можна кору брати із тоненьких гілочок, але ж можна і подрібнити вишню. Сумської області, всієї України для дитини, і зеленої планети. Кроку, поставити на слабкий вогонь на 1-2 хвилини, а потім настоювати і давати дитині по чверті склянки 4 рази на день. Дорослій людині можна брати не чайну ложку, а столову ложку подрібнених тоненьких гілочок. Такий відвар тої лікують шлунок хворий, лікують підшлункову залозу, допомагають працювати печінці, виконувати її кровотворну і жовчетворну функцію. Одним словом, вишня лікує навіть підшлункову залозу, налагоджує її гормональну функцію. Тож і при цукровому діабеті, і особливо, я хочу підмітити, при цукровому діабеті можна приймати такі чаї. І коли немає нормального травлення, і діткам теж, адже у кожної дитини є якась проблема насамперед із шлунком. Вишня протонізує його, налагодить травлення, у дитини появиться апетит, почистить вишня також від паразитів. Про вишню можна, як і про інше дерево, говорити дуже багато. Але завжди обмаль часу, щоб вам розповісти і, як кажуть, показати на горшках, як заварювати на кулаках. Ну, такі докази можна, і не лише докази, а навчити вас, як що робити. Але часу обмаль. Не завжди ви зумієте записати. Якось нам написали скаргу, що не встигли записати на телебаченні той чи інший рецепт. То до ваших послуг є газета «Зелена планета». Вона в цьому році
почала виходити щотижня. Щотижня в середу ви отримуєте газету «Зелена планета», а в ній ще така газета, як «Золоцвіт». На жаль, півроку не виходила газета «Зелена планета». Її підмінили іншою газетою, до якої я не мала жодного відношення. Я свою газету «Зелена планета» пропоную всім, тому що тут багато написано корисних порад. Тут є рецепти, тут є застереження, як не зашкодити людському організмові, лікуючись навіть травами. Думають люди, що тільки хімічні препарати можуть зашкодити людині. Ні, це невірна думка. Навіть трави, якщо ними користуватися невміло, не знаючи перебільшувати дози, то теж можна завдати шкоди своєму організмові. Саме з цією метою і виходить «Зелена планета». Її можна передплатити в будь-якому поштовому відділенні. Щоправда, вона не потрапила в основний каталог, але є у першому додатку. Індекс її 99625 українською мовою. Але тут і не лише тут, в багатьох регіонах України говорять люди російською мовою. Тож, до ваших послуг і російською мовою теж виходить газета «Зелена планета». 99400 індекс газети російською мовою. Тут написали мені ще теж багато запитань, але я хочу сказати, що все, про що ви пишете, все є у газеті. Тим більше, є рецепти, які ви ніколи не загубите. Щось трапилось, знаєте, що в газеті був написаний рецепт, і до архіву. І цей архів передаєте своїм дітям, онукам. Це своєрідна, домашня, сімейна енциклопедія. Бо ж я не пишу з інтернету або з якихось інших книжок, не передаю із журналів чи з газет інших, а все те, що ми, зеленопланетяни, у нашому товаристві, а у нас багато лікарів, понад 100 чоловік лікарів, провізорів, фармацевтів працюють у «Зеленій планеті». Адже велика мережа в Україні аптек понад 50, і в кожній аптеці працює лікар. Тож і ви, шановні глядачі, можете звернутися до лікаря, який порадить вам, дасть ліки і буде стежити ваше одужання, простежувати, як ви лікуєтесь, тобто динаміку лікування він побачить у вас, не залишить вас наодинці своєю хворобою. Ось в цьому році почала вже виходити бібліотечка «Золоцвіт». І ось Білясник Василь із міста Шостки пише: «Як почистити судини від холестерину, щоб вилікувати атеросклероз?» А в цьому місяці виходить така бібліотечка «Золоцвіт» про захворювання атеросклероз, де я вам дам понад 100 рецептів, як лікувати склероз і як його не допустити. Тож, бачите, до ваших послуг наша зеленопланетянська література. Тільки сходіть на пошту і передплатіть. І будемо з вами таким чином спілкуватися. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.